Ну, я вже тут побачила фізіономію Разумкова як одного із фаворитів теперішньої юрби, інакше я назвати це не можу, власне, юрби. Так от, можливо, хтось почує те, що говорив Разумков, і тоді я повернуся до базової тези, яку хотіла озвучити. Отже, цитую того, якому там намальовано, скільки відсотків, 56,4? Це другий тур. Другий тур, ну, заліз туди, скажімо так. Отже, цитую Разумкова. Насправді, все, що може роз'єднувати українців, віра, мова, чуєте, це те, що нас роз'єднує. Насправді, все, що може роз'єднувати українців, віра, мова, територія, якісь історичні лідери потрібно винести за дужки. Себто наші історичні лідери названо неозначеним займенником, абсолютно зневажливим в цьому тексті, як якісь. Далі. Забути, винести за дужки поняття мова, герої, історія. Ну, звісно, не герої не можуть цінувати героїв. Малі ніколи не оцінять великих. Малі будуть великих ненавидіти. Малі будуть їх знищувати. Малі їх будуть обгаджувати і обгиджувати. Малі будуть їх опускати до своєї малости. От серед цієї малости перебуває Разумков. Я вже не кажу про патрона, під яким він зайшов у парламент. Там малість навіть не треба розглядати особливо. Хоч для мене малість тут і суперник Зеленського. Ви знаєте, як я ставлюся до цієї персони. Отже, забути, винести за дужки поняття мова, герої, історія – це не ті речі, з якими ми маємо йти далі. Тобто, це я вам процитувала Вакарчука, Святослава Вакарчука, отого півця. Тобто, Разумков насправді оцю фразу про те, що нас роз'єднує віра, мова, територія і якісь історичні лідери, поцупив у цього півця Вакарчука, який це сказав російською мовою, до речі, тоді, коли ми гинули на Майдані, коли, Юрко, у нас стріляли. Це був 2014 рік. Тоді цей прихвостень, інакше його назвати не можу, одного відомого олігарха, закидував суспільство ось цю ідеологему. І суспільство цю ідеологему схавало. Так, я вживаю цей жаргонізм. Можливо, мене почується юрба, про яку слушно говорив Остап. Суспільство це ковтнуло. Суспільство не виступило тоді проти маразму Святослава Вакарчука. І він потім заводить в парламент імпотентну політичну силу, яка тепер розсипається у нас на очах. Правда? Ось це дике, безхребетне сотворіння, безголосе. Це ціна ідеологічних міркувань. Тобто, висновок, якщо нема ідеології, якщо нема служіння, якщо нема моралі, якщо нема високих цінностей, то ми отримуємо тоді серед лідерів, не політиків, таких як той на букву Г. Вибачте, я вважаю, що наше середовище надто пристойне, щоб озвучувати прізвище цієї лисої, ну, бика цього лисого, чи як його назвати, цього сутенера повій в країні. Це просто не вкладається в голову. А це наслідок того, що сказав Вакарчук у 2014 році, а потім повторив Разумков. А тепер крутимося далі. А що далі? Я хочу, щоб ми наголосили з вами зараз особливу увагу на ще одному стратегічному міністерстві. Бо про одне стратегічне міністерство хлопці тут добре говорили. І Маркіян, і Юрко, і мої колеги говорили про це Міністерство оборони. А я хочу звернути увагу на інше стратегічно важливе міністерство, яке ми представляємо тут з паном Бучином. Це Міністерство освіти. І саме діяльність Міністерства освіти – це наслідок того, за що голосує наше общество. Бо мені дуже складно це назвати суспільством. Тому що суспільство – це коли є спільнота. А спільнота – це коли вона об'єднана ідеєю, мовою, культурою, історичним героєм, Степаном Бандерою. Коли воно об'єднане. І якщо мені хтось на сході каже, що їм Степан Бандера не підходить, то я його запитую, а він тобі чим не підходить? Що ти читав про Степана Бандеру? Скільки ти праць самого Степана прочитав? І що би ти робив на його місці? Та ти би зогнив. Тому що ти на його тлі, ну, нуль. Тому Міністерство освіти і науки, 2014 рік. Я дивлюся в причину того, що в нас сьогодні. Бо ми пожинаємо наслідки того,
що ми в 2014 році обрали і ні одної зарази не посадили до тюрми, а навпаки занесли їх в парламент під назвою ОПЗЖ. Отже, що сталося в стратегічному міністерстві освіти? Міністром освіти став Сережа Квіт. Сережа Квіт, який вчився в одній з двох рускоязичних шкіл міста Львова. Почує мене зараз Сережа? Що робить Сережа Квіт? 25 листопада 2014 року, люди, це ще рани Майдану відкриті, це ще Майдан, це ще він не розстріляний до кінця. Що робить Сережа Квіт? Він скасовує обов'язковість історії України і української мови у вишах. Як зреагувало на це наше суспільство? А по барабану суспільство. Кілька істориків зібралося, зробили якусь там прес-конференцію. Тихенько, не треба розгойдувати човна. Все у нас beautiful, wonderful, charming, excellent. Давайте заганяйте англійську мову зараз замість московської. Ми знайшли нового пана. Слухайте, те, що ми напрацьовували від 1991 року, в 2014 році Сережа Квіт, а потім Гриневич просто атомовим вибухом знищують. Ось він підрив національної свідомості. Ось вона ця страшна зупинка, яка відбулася у нашому розвитку. Ось він другий розстріл Майдану. Ось вони ці небесні сотні знову убитих українців, які позбавлені власної національної свідомості, власної гідності. І тому ми маємо сьогодні такий вибір. Далі що відбувається натомість? Українська мова стає необов'язковою, історія України стає необов'язковою. На Великій Україні масово ці предмети викидують із програм вищих навчальних закладів. Політологія теж стає необов'язковою, яка формує національну свідомість, вектор. Та це ж тільки всю націоналістичну політологічну спадщину. Якщо дати дитині, то вона має набагато потужнішу зброю, ніж стратегічні боєголовки і джевеліни. Наші джевеліни – це є наша національна свідомість. Наші джевеліни – це є наші знання про нас самих. Наші джевеліни – це є наша історія, тому що історія – це те, що завжди. Тому що історія – це моя мама. Тому що історія – це мій дідо. І так це має бути для кожної людини. Отже, у нас це забрали у вищій школі. Тільки там, де є притомні ректори, і там, де є притомна викладацька спільнота, нам хоч би вдалося якоюсь мірою, ви це підтвердите, зберегти, щоб далі заходити до студента і виставляти йому належну національно-гуманітарну оптику. Так, як це робив Степан Бандера, коли? У 1933 році, коли він що зорганізував? Шкільну акцію. 9 тисяч листівок, 65 тисяч відозв, що ви, українські діти, не маєте пустити до себе польського духа. Хто зараз має заходити в студентську аудиторію, коли історію забрано? Українську мову скорочено до нуля, вона збережена лише там, де є зубаті викладачі, не будемо на них вказувати пальцем. І так далі. Що відбулося в школах? В школах відбулася ще більша диверсія, і за це треба подякувати кому? Ліля Гриневич. Це все львівський вислід. Я вам тут цитувала Славу Вакарчука. Тепер я вам процитую цю женщину Гриневич. Ще один. Паша Хабзєй. Що вони зробили? Вони злили історію України із всесвітньою історією. Вони в 5 класі завели вступ до історії. Ви уявляєте? Дитина має підручник, де не написано історія, а далі найважливіше слово. Слово, яке називає її дім, а її дім – це Україна. Там нема слова «Україна». Там є слово «вступ» до історії. Якої історії? Що для маленької дитини означає слово «вступ» в 5 класі? Вступ в лайно, не вступи часом, дитино моя дорога. Вони на цьому не зупинилися. Вони зливають українську літературу. З якої літературою? Зарубіжною. І тут Остап має рацію. Їхнє головне завдання – забрати межу, де своє, а де чуже. Забрати оцей природний, логічний антагонізм, від зудару якого народжується нова і сильна нація. Вони зливають в один котел розстріляну, замордовану, закривавлену, стероризовану українську літературу із дуже важливою зарубіжною літературою. Але що має дитина вчити в школі? Окремо література світова і окремо література українська. І це все дало нам наслідки, коли на чолі громадської думки стоїть лиса оця потвора, оцей сутенер. Коли якісь півці там понапихані і взагалі дивні люди, прізвища яких мені ні про що не говорять. Тому, підсумовую, якщо наша нація не буде, і держава, і влада не буде будувати свого стратегічного розвитку на двох базових базових міністерствах, Міністерство оборони, краще якби воно називалося нападу,
коли б наше міністерство все не називало Збройних сил, а Міністерство нападу, на нас би не нападали. Тому що ми би демонстрували свою силу. Коли в нас ці два міністерства базові нападу і Міністерство освіти розвивалися націєцентричною дорогою, ми би не мали сьогодні такої трагедії, такої ганьби. І підсумую, перепрошую, і підсумую слова класика. Коли межі війною і ганьбою ви обираєте ганьбу, то ви отримаєте і війну, і ганьбу. І ми зараз отримали і війну, і ганьбу.